Цикл із 5 концертів відкриває відомий український піаніст, львів'янин, який багато концертує в Україні і за кордоном, соліст Львівської обласної філармонії Сергій Григоренко. Він нас приваблює своєю музикальністю, темпераментом, відчуття стилю Моцарта. Думаю, що це більш йому такий притаманний буде цей стиль і буде це відчуватися. І цікаво тим, що він гастролює скрізь, всюди, і хотілося його теж почути в наших стінах філармонії. Я зі своєї сторони подав 21-й концерт Моцарта, він мені є близький по духу, по настроях. Він є дуже популярний з точки зору для піаністів. Ідея створення такого циклу походить від назви відомої марки фортепіано Steinway. За задумом організаторів, проект має поєднати піаністів з оркестрами Хмельницької обласної філармонії. Чому Steinway? Тому що саме інструменти цієї марки рахуються найякіснішими і найтакими престижнішими. І далеко не кожна з філармоній України має в своєму арсеналі саме такий інструмент. Серед числа таких щасливчиків перебуваємо і ми. У нас є не те, що Steinway, у нас ще є Bechstein, тобто приблизно схожий по якості інструмент. І всі ці піаністи, звісно, хочуть грати на найкращому інструменті, який у нас є. У наступних концертах виступатимуть як закордонні, так і вітчизняні музиканти. Це буде француз Джонатан Бенішу, який до нас прийде в жовтні і буде грати з симфонічним оркестром. Далі це буде піаніст Монако, Слава Горшович, буде наш земляк Юрій Кот. Перший концерт із циклу «Steinway запрошує» відбудеться 5 жовтня о 18:30. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний для інформаційного випуску.